п'ятницю ми отримали повідомлення про те, що біля школи розлито невідому речовину, яка видає запах певний, діти евакуюються зі школи. Тому, звичайно, запросили на місце події ДСНС, як це потрібно робити, і правоохоронців. ДСНС відразу провели заміри повітря, дали заключення, це було в п'ятницю минулу, про те, що розлито не аміак, як повідомляли одразу, а розчин лізолу. Я одразу зазначу, що його не використовують в школі і в жодній школі Одеси, його не можна використовувати, але колись їм користувались для обробки приміщень в навчальних закладах та в лікарських установах. І поки триває слідство і наше службове розслідування, ми з'ясували, що ці пляшки, вони старі, і ними не користувалися, це видно по самим пляшкам, по пилу, яким вони вкриті, і його мали списати і утилізувати. Під час перенесення пляшок з кабінету хімії до підвалу підсобний робочий розбив одну з них. Намагався змити водою. Цього робити не потрібно. Потрібно було, звичайно, адсорбувати цю рідину, але людина цього не знала. І це теж пояснюється тим, що люди не працюють з цим матеріалом, не знають, як поводитись. ДСНС дали заключення про те, що повітря є небезпечним, не містить речовин, які можуть викликати отруєння. Тим не менше, зважаючи на те, що запах все одно у закладі відчувається, ми його відчуваємо самі, ДСНС запросили ще раз в понеділок. В понеділок провели повторні заміри і знову підтвердили, що знаходитись у приміщенні є небезпечним. Тому навчальний заклад розпочав заняття. У перший день були відсутні майже 40% учнів школи. Батьки просто не відпустили дітей до закладу. Вчора дітей було більше, тим не менше вирішили скликати раду школи і запросити представників від кожного класу. Заклад має право рішенням ради школи перервати навчальний процес, перенести канікули, що і вчора і вирішили 60% присутніх. Це законне право закладу, це не означає, що в ньому не можна знаходитись. Для того, щоб ще раз цьому запевнитись, ми запросили вже, і дуже дякуємо екологічному університету, представників екологічного університету з лабораторним аналізом, який ми сьогодні отримуємо офіційно заключений. Вчора ми усно почули від представника екологічного університету підтвердження того, що повітря в закладі є небезпечним для людей, які там знаходяться. Безпечним, вибачте, не містить небезпечних речовин. Тобто є безпечним для учасників навчально-виховного процесу. Вчителі продовжують знаходитись в школі. Канікули не означають, що у нас відпустка. Тому, що стосується тих, скажімо, свідчень, які ми чуємо сьогодні, це невелика кількість осіб. Можу сказати так, ми всі не є експертами. Є спеціальні лабораторії, які повинні визначити, чи можуть знаходитись люди в тій чи іншій установі. Сьогодні в 24-й школі знаходитись можна, ще підтверджено лабораторними аналізами. Саме тому, що повітря було безпечним, вибачте, знову боюсь помилитись, навіть у п'ятницю не було ніякого сенсу в евакуації тих закладів, які розташовані поруч. Бо таке питання також задають батьки. Ми розуміємо побоювання, логічним є рішення, яке може заспокоїти батьків. Запах лізолу ми всі пам'ятаємо з дитинства, ним колись обробляли поліклініки дитячі, ми його відчували. Тому він може зберігатись. Вчора в ефірі, здається, 7-го каналу задали таке питання представнику ДСНС прямо в прямому ефірі, і він ще раз довів, що запах цей не є небезпечним, не викликає небезпечних реакцій у людей. До якого числа була зачинена школа? Вона зачинена сьогодні, вона не зачинена, канікули об'явлені, з сьогоднішнього до 3 марта, замість весняних канікул, які мають бути наприкінці березня. При цьому ще раз звертаю увагу на те, що заходити до школи можна, цього не потрібно боятися. Це є безпечно. Не даєте вигляд уверенно людям зробити? Ні, насправді батьків ми розуміємо, це нормально, ми самі батьки, але дійсно, якщо була б хоча б мінімальна небезпека для дітей, ми б не дали відкрити навчальний процес у вівторок. Побоювання ми розуміємо, але вона не має підстав, тому жодного звернення від
лікарських установ, які завжди дають нам інформацію у разі, якщо хтось потерпає від отруєння. Ви всі бачили приклад 11-ї школи. Як тільки ми бачимо, що є отруєння дітей, одразу департамент освіти отримує повідомлення від лікарських установ. Тому розповсюдження інформації про те, що було масове отруєння, якісь ще негативні прояви, це є неправдою. Жодного свідчення від лікарської установи, в нас немає жодного звернення від батьків офіційного до департаменту освіти. Ми бачимо тільки те, що є в соціальних мережах і жодного свідчення, довідки ми про отруєння дітей не маємо.